Сьогодні у Харківському національному університеті внутрішніх справ відбувається черговий випуск дільничних офіцерів поліції, закріплених за поліцейськими дільницями об'єднаних територіальних громад, підготовка яких відбувалася за підтримки ICTAP, міжнародної програми підвищення кваліфікації для органів кримінального розслідування Департаменту юстиції США. 129 поліцейських, які прибули з підрозділів головних управлінь Національної поліції та управлінь патрульної поліції 17 областей України, пройшли навчання із загальноправових дисциплін до медичної, тактико-спеціальної та вогневої підготовки, вдосконалювали навички керування автотранспортом. Успішність та ефективність навчального процесу протягом 2,5 місяців забезпечували кращі викладачі та тренери. Надзвичайно важливий проєкт. Вважаю, що ті знання, вміння, які ви отримали за 2,5 місяці, будуть в нагоді вам в нелегкій службі поліцейського офіцера громади. Спеціальні знання, вміння, нові методики, нові практики ви отримали в стінах Харківського національного університету. Переконаний, що ви підготовлені. Від вас залежить, щоб ви проявили наполегливість, старання в службі, щоб ви були кращими з кращих. На вас розраховує і керівництво держави, і керівництво Національної поліції України. Служіть так, щоб вас поважали люди, оберігав Господь Бог. Слава Україні! Громади вже зробили дуже багато для самоорганізації вашої роботи. Для вас відремонтовані, побудовані, відкриті і готові до запуску поліцейські станції, які забезпечені комп'ютерною технікою, меблями. Національна поліція спільно з територіальними громадами вжила всіх заходів щодо забезпечення вас транспортними засобами. Від вашої роботи і від вас саме залежить довіра населення взагалі до структури правоохоронної системи, до роботи Національної поліції зокрема. Відповідальне ставлення кожного з вас – це запорука нашої плідної спільної роботи для захисту і забезпечення безпеки кожного громадянина.